Нашої з вами допомоги потребує 9-місячний Спартак Бельмас. У малюка страшний діагноз – спінальна м'язова атрофія. Хвороба позбавляє дитину здатності рухатися, їсти і навіть дихати. Щоб підтримувати стан здоров'я хлопчика, батькам необхідно придбати вертикалізатор. Його вартість – 88 тисяч гривень. Однак ця сума для родини непідйомна. Сім'я Бельмаса з нетерпінням чекала народження другого сина. А коли дитина підросла, помітили, Спартак поступово стає кволим. Після численних аналізів та обстежень лікарі приголомшили діагнозом. Хвороба сина генетична, невиліковна та швидко прогресує. Ну, к сожалению, какого-то эффективного препарата, чтобы могли сказать на данном этапе, его, к сожалению, не существует, но у нас есть надежда, поскольку появился новый препарат, то есть Спинраза, который используется у таких деток. Но поскольку это еще не долгосрочное исследование, мы не можем говорить о 100% излечении. Ребенок жив, мы должны ему помогать, и помогать мы должны его симптоматически, то есть те изменения, которые мы выявляем, мы их обязательно корректируем. Аби щоденно підтримувати стан здоров'я Спартака, батькам необхідно докладати чимало зусиль і грошей. В місяць на ліки, на реабілітацію родина витрачає понад 20 тисяч гривень. Кожен день у нас стандартні процедури. Це ми відкашлюємося, ми санируємося, так як у дитина збирається все це сліз, чревата бронхітами, пневмонією, так як ми вже на наших 9 місяців неоднократно були в лікарні. Він спить. Только под аппаратом искусственной вентиляции легких, потому что затрудняется дыхание. Батьки говорять, дитина з мужністю та посмішкою переносить хворобу. Тож вірять і вони, син одужає. В його глазах доброта, любов і будущее. Ну, я не вижу этой усталости в нього. Он сам в себя верит, мы в него верим. И я надеюсь, что мы поднимемся и все будет хорошо. У Спартака вже є апарат для вентиляції легенів, відкашлювач, санатор та кисневий концентратор. Щось Бельмасам передали небайдужі люди, а щось докупили власним коштом. Однак дитині потрібне нове обладнання – вертикалізатор. В якому він зможе стояти, сидіти, для того, щоб не страдали його внутрішні органи, не було іскривлення позвоночника, не було контрактури і прочого, чим чревато лежаче положення. Вартість вертикалізатора – 88 тисяч гривень, а ця сума наразі батькам не по кишені. Тому родина Бельмасів просить їм допомогти. Юлія Касян, Володимир Дєдов, новини, телеканал «Інтер». Підтримати Спартака та долучитися до збирання грошей на вертикалізатор може кожен. Реквізити батьків малюка ви зараз бачите на екрані. Є вони і на сайті «Подробності.UA» у розділі «Ми допомагаємо».